Звільнений Ірпінь помалу повертається до життя. Силами містян та волонтерів там уже розчистили всі шляхи. Кілька днів тому у місті відновили електро- та водопостачання. Мешканці міста спішать повернутися додому. Нещодавно місто-герой з концертом відвідав видатний композитор Даріус Мажинтас. В Ірпені побувала наша кореспондентка Оксана Парощак. Ще в січні тут проводили грандіозні концерти. Сюди з'їжджали співаки з усієї країни і приходили сотні містян. У зовсім новому будинку культури і далі влунала музика, якби сюди не влучили ворожі ракети. Просто на тлі руїн, що залишились від будинку культури, свою улюблену композицію виконує Даріус Мажинтас. Литовський композитор приїхав до Ірпеня, аби ноктюрнами Шопена підтримати Україну і всіх, хто її захищає. Мені серце розривається бачити це. Я люблю Україну, тому що Україна бореться не тільки за свою країну, вона бореться за весь світ. Я як музикант, моя річ – музика. І музика – це енергія, і тому я думаю, що я повинен був сюди приїхати. До звільненого Ірпеня хутчіш повертаються містяни. Деякі з них розбирають завали рідного дому. Є й такі, яким пощастило застати будинок цілим. Повернулися пару днів назад. Щасливо, що дом, будинок стоїть наш. Знесло п'ятий поверх з покрівлею, а в мене четвертий поверх. Зараз заливає, вивозимо речі, рятуємо, що можна. У нас кооперативний дім. Вони там попридумували замочки, вони там знутрі, домофони ж не працювали, вони там скоби поробили, самі там поприкручували, закривалися всередині. Наш будинок, слава Богу, ніхто не лазив. Від залишків руського міра місто розчищають досі, та більша частина роботи позаду. Вигрібають всього, там туди нас ми там завали ужасно. Тут ще більш-менш, як то кажуть, а там нема що сказати. Ми вже прибирали тут, скільки чоловік приїжджав, прибирали передмістя. Ось приїжджали з передмістя Коцюбинське з Києва. У нас дуже активні мешканці, тому ми власноруч там все це організували, особливо дякуючи голові ОСББ. Відновлювати місто особливо складно, адже тут розбомбили всі станції газу і електропостачання. Півтора місяці в Ірпені взагалі не було води. Мер каже, що понад 2000 квартир знищені повністю. 71% помешкань зазнали тих чи інших руйнувань. Зараз я займаюся такими мобільними будинками, модульними, куди ми можемо переселити наших мешканців. Я зараз і з Польщею нам обіцяю допомогти, Чехія допомогти і Німеччина в поставці цих будинків. Тимчасові модульні будинки планують розмістити на околиці Ірпеня. Багато містян самотужки відновлюють свої помешкання, однак влада міста чекає на спеціальний механізм від держави. Відбудовувати місто є кому, запевняє міський голова. Оксана Парощак, Юрій Усік, 5 канал.